Немає низьких людей, є ті, яким не вистачає зросту. Ага, метру, двох або трьох. Ну ти мене розумієш, як ніхто інший. А ти як думав, уже 3 роки разом працюємо? Тоді подивись мені в очі і скажи, хто зайняв 5-ту позицію в нашому хіт-параді? Мішель Андраде, хватить свистеть. І це правильна відповідь. Вести в свое удовольствие в моменты отдыха или, если позволительно, на работе, раз у тебя хорошее настроение. Мама, мозги сделали это. Я понимаю, ты самый лучший, и видно, самому тебе не будет скучно. Ты говоришь лишь о себе, заметь. Стоп, мальчик, хватит свистеть. Свистеть. Я понимаю, себе ціни ти. Не служиш тату і рукава набитий. Фанатки з лайками, фотки в майках, інста в лайках, а ну-ка угадай-ка. Что тебе скажу, что тебе скажу? Хочеш покажу на пальцах или расскажу? Глаза не отпускай, ответь. А, впрочем, мальчик, хватит свистеть. Сошел с ума, все вокруг бла-бла-бла-бла. Почему-то всем должна, любовь уже не важна, не нужна. Мы сошли с ума давно, любовь только лишь кино. Можно вместе посмотреть, вот только хватит свистеть. Принять тебя такими просто невозможно. Когда-нибудь кого-то сможешь ты согреть. Вот только хватит свистеть. Мир давно сошел с ума, все вокруг бла-бла-бла-бла. Почему-то всем должна, любовь уже не важна, не нужна. Мы сошли с ума давно, любовь только лишь кино. Можно вместе посмотреть, вот только хватит свистеть. Даже целый жанр эстрадного искусства – художественный свист. Дискусія – це спроба довести опоненту, що дурень саме він. Але тут ми дискутувати не будемо, а будемо запалювати. І для цього в нас є гарний привід, адже зовсім недавно вийшов новий кліп гурту «На всі 100». Кліп за настроєм дуже спекотний, тому не будемо багато говорити. Краще самі дивіться. На 4-й сходинці. Кожен день, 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 стопісень, ей, ей, про любов, чую я, але я особлива ця, бо вона моя, і співати буду біль усе життя, і кожен день.
Кожен день, день, сто пісень, ень-ень, про любов чую я, але особлива ця, бо вона моя, її співатиму тобі усе життя. Кожен день, день, сто пісень, ень-ень, про любов. З ним на перший день-день. І йому вже не їсться, не спиться. І на роботу вже не йде, бо там не сидиться. Стоп, не перебивай мене. Я маю доказати. Кожен день-день-день буде він тебе чекати. І я кажу, що сотні тисяч пишуть соціалки. І лише тебе він не ігнорить, лише тебе кохає палку. Кожен день-день-день сто пісень, ень-ень, про любов чую я. Ця болона моя, її співатиму тобі усе життя. Кожен день, день, сто пісень, ень-ень, про любов чую я. Але особлива ця болона моя, її співатиму тобі усе життя. І кожен щастя – це коли люди, які вам не підходять, до вас не підходять. Або коли ви в неділю зранку вімкнули М2 і п'єте смачне лате. Так чи інакше, все варто робити з хорошою музикою. Якою нас сьогодні буде тішити Єгор Кіфес, класно. Просто зараз на третій сходинці найпозитивнішого чарту. Сонные бродили дворами, парили парами. И первую пороли глазами, смешали ссорами. Сори, но все равно что-то между нами. И это дружба телами, а не мое кино. А впрочем, как бы не так, и мы крови иной. Ты магия дневника, а я лишь только голос. И не встречает пером Одесса, Москва. Мой черно-белый фантом летит на северный полюс. Проснулся с мечтами, где нас нет. И эта любовь дула нас нет. Так сильно похожих и разных. Так сильны под кожей и ласки. Классно. Проснулся с мечтами, где нас нет. Так сильно похожих и разных. Так сильны под кожей и ласки. И эта любовь была нам. Гудками и мили фарами, а сонными будили звонками. Словно искали мы ответы, что давно между нами стали бесценными. Темными ночными дворами парили парами. Мы в отражении витрин вернулись через века. И знаешь, ты не вникай, мой призрачный город. Лишь моих картин водила твоя рука. Ты магия дневника, а это просто холост. Проснулся с мечтами, где нас нет. И эта любовь дула на смех. Так сильно похожих и разных. Так сильны под кожей и ласки. Классно. Проснулся с мечтами, где нас нет. Так сильно похожих и разных. Так сильны под кожей и ласки. И эта любовь была нам. С мечтами, где нас нет. Так сильно похожих и разных.
таксі не подкаже і ласки. Чим старшою стаєш, тим більше побачення починають нагадувати співбесіди. Ні, мені здається, що в будь-якому віці можна втратити голову від кохання. Кохання коханням, а їсти треба кожен день, вдягатись гарно і машинку заправляти. Ну, то дивіться кліп Андріани, вона розкаже, як усе правильно зробити, щоб потім усе було в шоколаді. Андріана не дала, на другій сходинці. Водій трамвая заснув за кермом. І нормально так виспався. Якісно. Дім, не лякай так наших глядачів, будь ласка. А я що, та я нічого. Краще оголоси артиста, який сьогодні номер один. Отже, переможець сьогоднішнього чарту – це Наталя Могилевська. Я танцювала. Вітаємо на першому місці. Твои глаза,
Хочу йти від вас. Може, збільшимо нашу десятку до сотні? Уляно, ти тільки уяви, що тоді буде. Тоді наш хіт-парад йтиме цілодобово. А знаєш, мене таке влаштовує. А співати ми коли будемо? Твоя правда. Гарного вам настрою на цілий тиждень. З вами були ведучі Уляна та Діма.